Вітаю на 9 каналі. Прогноз погоди і я, його ведуча Юлія Бублик. Що готує дніпрянам четвер, 7 лютого? Маю відповідь: хмарну погоду і легкий морозець за вікном. Опадів чи туману в Дніпрі не передбачається, але термометри зафіксують 2 градуси нижче нуля вночі, 1 із мінусом у день. Вітер у четвер мухатиме з півночі, його пориви сягатимуть 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а вологість повітря залишиться високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Опади і тумани 7 лютого не загрожують Дніпропетровщині. Втім, небо над областю здебільшого захмарене. Температури в Марганці та Нікополі аналогічні до дніпровських. Затемна 2 морозу, засвітла – мінус 1, 0 за Цельсієм. Вітри в обох містах дмухатимуть з півночі та північного сходу. Найпотужніші пориви складуть 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск у цій частині області підвищений. Тим часом на заході Дніпропетровщини тиск залишиться комфортним, а вітри набудуть 10-метрових поривів. Температури прогнозують наступні. 1-2 градуси нижче нуля матиме Кривий Ріг, 2 морозу, 1 тепла очікується у Жовтих Водах. В обох містах можливі прояснення небосхилу у першій половині доби. На півночі області прояснень не буде. Північний вітер тут сягатиме 10-11 метрів на секунду, а температури коливатимуться від 2 до 1 з мінусом в Кам'янському, від мінус 1 до плюс 1 градусу в Новомосковську і від 0 до 1 морозу у Павлограді. Атмосферний тиск у першому місті комфортний, в інших 2 – понаднормово високий. Вологість повітря по всій Дніпропетровщині також підвищена. І це всі погодні новини на четвер, 7 лютого. Бережіть себе і близьких. Побачимось на 9 каналі. Щасти!